Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні презентую вам оновлені рушниці від компанії Crazy Sap. Такі рушниці вже були, але трошки в іншому кольорі. Називаються вони SL. Дана модель – це 55 см. Дуло. Бачите, рушниця 55. Кресім, дуже гарні рушниці, дуже приємна рукоятка, така пістолетна, італійська. Він товстенький, але він дуже-дуже надійний. Він може працювати і у брудній воді. Звісно, пісок туди затолкувати не треба, але, в принципі, він гарно працює. Його не треба кожен раз чистити. Він надійний та потужний. Стріляє досить точно. 55-ка вже є у магазині «Батискаф». Ось така вона. З різних сторін вам її покажу. Всі рушниці в нас сертифіковані. Ось так воно виглядає. Вже є в наявності, можна придбати. І ще оновлення у 40-й версії. В принципі, все те ж саме, але 40 см. Маленька рушниця, лінії збросу тут. Все те ж саме, що і 55-та, але тільки 40-ва. Отакі новенькі рушниці. Ну, не дуже, але все ж такі. Від компанії Crazy Sap 55-40. Вже є у магазині «Батискаф». Кого цікавить, всіх запрошуємо до нашого магазину «Батискаф». Або робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua». На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!